Вітаю! 18.30 на годиннику – це час новин на UA Житомир. В студії працює Олена Ваховська, сурдопереклад Івана Черняєва. Задля ліквідації пориву водогону на вулиці Івана Сльоти 2, що в Житомирі, довелося знизити тиск у водогінній системі всього міста. Через це на верхніх поверхах будинків відсутнє водопостачання. Про це нам розповів директор Житомирводоканалу Андрій Нікітін. За його словами, наразі там замінюють засувки. Аварію ліквідують за найближчу годину, тоді ж і відновлять водопостачання у Житомирі. Сьогодні житомирянка Тетяна Шинкова отримала від працівників Житомирводоканалу послугу опломбування лічильника, яку замовила через офіційний сайт підприємства 27 червня. Нагадаю, таку можливість замовляти послуги в онлайн-режимі без особистого візиту жителі міста отримали минулого тижня. Житомирянка Тетяна Шинкова здійснила онлайн-заявку на опломбування лічильника води. Ми зробили заявку ще 27 числа. Ми часто користуємося сайтом водоканал, і ми там побачили, що можна онлайн передати показники, а не їхати аж на водоканал. То ми вирішили онлайн передати, але нам ніхто не подзвонив. Пройшло десь 5 днів, і на 6-й вже чоловік подзвонив в сервіс водоканалу і попросив вже так заявку. Нам дали номер, ми подзвонили, щоб прийшли, опломбували, і ось сьогодні опломбували. Це набагато зручніше. Чоловіку не треба їхати аж на Корбутовку, чекати чергу, шукати, де його подати. Можна з дому зробити заявку і все. Ми розрахувалися терміналом, це набагато зручніше, тому що зараз більшість людей користуються картками і немає можливості вибігти швиденько зняти гроші, тому що не завжди можна потрібну суму зняти. І це дуже зручніше, набагато. Споживачі можуть зайти на веб-сайт КП «Житомирводоканал», заповнити онлайн заявку в короткій формі. Працівники загального відділу роздруковують цю заявку, передають виконавцям до виконання. Виконавці на протязі 3 днів з дня заповнення заявки зв'язуються з замовниками і з'ясовують інформацію, коли споживачу зручно отримати дану послугу. Представники відділів, які виконують заявки, виїжджають на місце з переносними терміналами, і споживач може оплатити дані послуги на місці. На Старому бульварі у Житомирі зрізали 7 старих дерев, яким більше 100 років. Це територія Житомирського національного агроекологічного університету. Що призвело до цього, дивіться у сюжеті. Таке дерево треба, щоб довго росло, то це, мабуть, що щось воно варте. Треба його оберігати, якщо воно стоїть. Десь років, мабуть, до 200, тому що так от років 100 воно було б менше, десь тако на порядок. Так з тої сторони, то там видно, що щось пройшло було. Але це я дивлюся, що більш таке рівніше по стовбуру. Старі дерева саме, які вже своє, поджили, є таке слово саме, їх треба срізати. Приходять люди, приходяться, їдуть саме, дерева старі, вони вжили своє саме, вони падають саме, вони людям приносять, бачите саме, що страждають люди, діти. Треба займатися питанням в нашому місці, підрізати старі дерева, щоб йому сказати, щоб їх не було. Кожен рік у нас в університеті створюється комісія, яка зовнішньо обстежує дерева, які знаходяться на території, яка перемикає до нашого університету. В випадках негоди вітру сильно летить гілля, падає на машини, на перехожих. Верхівки дерев сухі. І ми кожен рік звертаємося до міського голови Сухомліна. Звернулись в цьому році, в тому році з клопотанням щодо вирішення питання обстеження старих дерев фахівцями КП «Зеленбуд» за адресою Старий бульвар і Фєщенка-Чепівська. У нас знаходяться самі старі дерева, які представляють собою аварійну таку небезпеку. Ці дерева були обстежені працівниками «Зеленбуду», створена комісія, один акт, другий акт, і в них було повністю написано «Ясен Старий бульвар», «Ясен Старий бульвар», «Тополя», «Ясен на Старому бульварі», «Така». На Старому бульварі. І плюс біля гуртожитку номер 4 були старі акація і тополя. Ці дерева несли небезпеку для автомобілів і для
для населення нашого міста. Нами була заключена угода з представниками Зеленбуду, заплачена їм вказана сума, і на підставі актів зараз порізку старих дерев виконують працівники Зеленбуда. Всі дерева, які у нас зараз спилені, повалені, розрізані, у нас на Корольова 39 є котельня на твердому паливі, у нас майже 500 кубов лісу іде на опалення приміщень технологічного ветеринарного факультету. Частину ми пускаємо на розпиловку дошки, а все інше йде на дрова. Комунальне підприємство «Зеленбуд» як виконавець приступили до робіт, заключили договір і згідно всіх нормативних документів, згідно всіх дозвільних документів, приступили до робіт і виконали свою роботу. Загальна сума на видалення дерев складала 36 тисяч. За один буревій були випадки, що близько 80 дерев, 80 аварій. Дерева, які дійшли свого віку і які знаходяться дійсно в аварійному стані, вони дійсно можуть заподіяти шкоду як людям, так і майну. Фотовиставка «Щастя, я бачу так» відкрилася сьогодні в Домі української культури. На світлинах чотирилапі підопічні Центру захисту тварин, які отримали травми за різних обставин, та деякі з них ще не мають своїх господарів. Більше про це дивіться далі. Сьогодні на виставці представлено 28 фотографій тварин з людьми, або господарями, або кураторами-волонтерами, або просто з людьми, які захотіли сфотографуватися з тваринкою, яка шукає родину. Ідея виставки про тварин особливих, про тварин-інвалідів виникла вже в нас дуже давно, тоді, коли ми вже зіштовхнулися з проблемою нерозуміння у людей, що такі тварини мають право жити повноцінно у повноцінних родинах, і вони зовсім практично нічим не відрізняються від звичайних, здорових, повноцінних тваринок. Я хазяйка цього котика і волонтер Житомирської організації захисту тварин. Тваринами займаюся, тому що це моє хобі, зов душі, скажімо так. Не можу без цього. Тут цікаво те, що про тварину, які потрапили в біду, їм потрібна допомога. Про тварин потрібно піклуватися, що це друг людини, що це теж живе створіння. Виставка триватиме до 16 липня. Сергій Роздум – засновник першого в місті сайту про спорт «Спортивний Житомир» та член Асоціації спортивних журналістів України. Сьогодні він розповів нашим кореспондентам про особливості своєї професії. Нагадаю, сьогодні відзначають Міжнародний день спортивного журналіста. В дитинстві займався багато спортом, але от ніколи не думав, що буду займатися саме спортивною журналістикою, і потрапив дуже випадково, коли от почав працювати журналістом, редактором, просто скажімо, скинув на мене ті рубрики, які в газеті були найменш рейтинговими, на які найважче було шукати матеріали. Ну, я був самий молодий, то мені дали там авто, туризм і спорт. Ну, мені це сподобалося, там спортивні новини писати, все. От, я почав, скажімо, активно вести рубрику. І при тому, що завжди мені всі казали, що ось у нас насправді немає ніяких спортивних новин, спорту немає, що там писати, нікому це не цікаво. І отака якась злість взялась, тому що я бачив людей, які займаються спортом, які тренуються, незважаючи на ті умови, відсутність коштів, відсутність ресурсів, інфраструктури, вони виграють змагання. І про них ніхто не знає. Створив сайт «Спортивний Житомир». І основним принципом ми завжди писали про конкретно людей, про чемпіонів, про спортсменів. Хотілося писати про тих людей, які досягають, виграють, про їхніх тренерів. Ну ось, скажімо так, втягнувся. Скажімо, якщо брати за 10 років, що було найважче, це довести оточуючим керівництво, спочатку там газети, потім колегам з інших сайтів, довести, що взагалі спортивні новини, вони потрібні, актуальні, і їх будуть читати. Що це от, що спорт, насправді в Україні надзвичайно недооцінений, і зазвичай ним нехтують там навіть політики, які піаряться там на культурі, там на соціалці, медицині, от спорт, скажімо, якось обходять стороною, там основу. А насправді я от впевнений, що ще пройде от з такими темпами ще 2-3 роки, і спорт у нас буде от нічим не гірше, ніж культура, і
якісь там спортивні стадіони будуть збирати так само, буде нормою ходити там на якісь спортивні змагання, як і ходити в театр там чи в кіно. Найприємніше, коли люди, про яких ти почав писати, там, про яких там ніколи не знав, вони стають відомими. Ти бачиш, як вони там, скажімо, ростуть, досягають, і ти бачиш, як інші починають підхоплювати те, що ти починав, і починають про них так само писати, і от створювати, скажімо, той медійний простір. От. На сьогодні це все. Слідкуйте за подіями на нашій сторінці у мережі Facebook та на офіційному сайті. Також слухайте новини на радіо «Житомирська хвиля». Далі про погоду. З вами була Олена Ваховська, сурдопереклад Івана Черняєва. Побачимось. За інформацією синоптиків, завтра, 3 липня, у Житомирі та області буде ясно. Опадів не прогнозують. Вітер північно-західний до 4 метрів за секунду. Температура повітря в області вночі від 15 до 19 градусів вище нуля, вдень від 20 до 23 градусів із позначкою плюс. У Житомирі вночі очікується від 17 до 20 градусів вище нуля, вдень від 20 до 24 градусів тепла.